попав прольот у там людям на у погріб, позавалювало все. Ми боялись дуже. Ми ховалися у хаті по углах, тому що вже як в хаті, так у хаті. Тетяна Федорівна з села Тамарине, що на Херсонщині. Цілих 2 роки вона із сестрою та братом ховалася від ворожих снарядів. Врешті вирішили виїжджати до більш безпечного Дніпра. Ну, зразу якби ми не хотіли. Думаємо, та пройде все, якось перестріляє, поплачемо, поховаємося по углах. А потім уже це останні, ну якби 27-го нас обстріляли дуже цілі. 9 домів пошкоджило зразу. Потім почали ввечері стріляти. Окрім постійних обстрілів, складнощів додавав догляд за братом з інвалідністю. Я трималася брата, тому що я б давно уїхала, а мене брат інвалід. І мені не було, у нас родичів таких немає, щоб за ним доглядали. Мені прийшлося. Якби обстріли, і він у мене без ноги, і мені я не можу, теж ж якби болію, бо щитовідну залізу убрали. Ну, важко дуже було. У Дніпрі їх поселили в центрі тимчасового розміщення. Тут приймають переселенців з інвалідністю та одиноких стареньких. Через деякий час їх відправляють до інших міст і навіть країн. Я ходжу до нього, там, ну, кажу, що тобі треба допомогти. Там. Ні, мені, каже, допомагаю тут, ну, що все добре. На початку війни громадська організація «Океан Добра» створила центр для тимчасового розміщення маломобільних літніх людей з інвалідністю, евакуйованих з гарячих точок. Це самотні, з проблемами опорно-рухового апарату, лежачі після інсульту чи інфаркту. У деяких підопічних є поранення внаслідок ворожих обстрілів. У нас пройшло 2487 чоловік. За это время одиноких людей. Ну, мы единственные в Украине, кто принимает людей без документов, с нарушенным интеллектом, с деменцией. А часто бывает, что опекуны отказываются и просто отправляют в эвакуацию. Центр обладнаний всім необхідним для людей з інвалідністю. Це і спеціальні пристрої на кухні, і спортзал для реабілітації. Ребята, волонтери, студенти, вони просто от в перервах між тим, як носити пищу, ухаживати за ними, показували, як правильно сісти, як підняти там, закинути ногу, лечь на бок, повернутися, встати в ходунки. І люди, які по 8 років лежали, вони у нас становились ходунки, починали ходити. Разом з тим, волонтери допомагають в оформленні інвалідності, відновленні втрачених паспортів та отриманні статусу ВПО. Евакуаційні маршрути щодня привозять нових підопічних і допомогти намагаються кожному. Анастасія Кайода, Андрій Чабаненко, Дніпро ТВ.